Друзі, вітаю. Хочу вам показати маленьку місцеву якби пам'ятник історії. Це jail. Це коли людина вбила іншу людину або вкрала коня на заході. Її ловили, поміщали в такий jail. Тут він сидів, чекав рішення суду. Рішення суду було, як правило, однозначне. І далеко подорожувати не треба було. Шибениця прямо тут. А. І от до такого я якби звик. До такого я якби... Ну... Виховало мене суспільство тут. Що тут все чітко. Без всяких але. Чи може. А от ситуація така, а от зараз все не на часі, нічого такого тут нема. Тут все чітко. Зробив злочин, отримай покарання. Поки злочин не доказан, ти вважаєшся підозрюваємим. Ти підозрюваємий, ти suspect, це так називається. І ніхто не має права тебе називати злочинцем, поки суд тебе не оголосить злочинцем. А... Дискутувати, хтось правильно помітив, що дискутувати з людьми, які там мають якісь персональні до мене претензії, немає абсолютно ніякого сенсу, бо ми нема про що дискутувати. Ми дуже різні люди. І всі кажуть, об'єднання, порозуміння. Не буде ніякого об'єднання і порозуміння з людьми, які знаходяться якби зовсім на іншому рівні етичному, наприклад, і моральному. Приклад, я вам можу сказати приклад. Одним з прикладом є, наприклад, Андрій Матрій, по котрому я пройшовся, да, в минулому етері. Він в коменті написав, що я, хто там, ну, звісно, як це, егоїст. Людина, яка не знає егоїст, хто ще він може бути. І нікого, крім себе, не чую. І я вперся в мовне питання, він сказав. І оцей момент мене, якби, привернув мою увагу. Давайте я поясню різницю між мною і людьми, які кажуть про мовне питання. До речі, деякі навіть з моїх знайомих перестали зі мною більш, скажімо так, тісно спілкуватися після того, як я повів безкомпромісну політику відносно мови, яку я вважаю, українці повинні використовувати. Так от, дивіться, в чому різниця? От чому ми з різних планет? Для мене немає мовного питання. Взагалі, воно для мене не існує. Для мене існують два питання. Одне з них етичне, це питання гідності. Я не знаю, як можна розмовляти мовою країни, того, щоб проводити розвідку, для того, щоб якийсь допит, для того, щоб щось дізнатися. І це дуже лімітоване повинно бути використання. Все. Для мене це питання етичне. Для Андрія Матрея і інших російськомовних. Той же САУ, коли я йому позвонив, він підняв трубку, він відповів мені по-російськи. Отакий у нас нев'єбенні українські патріоти. Розумієте? І для них це мовне питання, це просто мовне питання. Для мене це не мовне питання, я вже пояснив, да? Для мене це питання гідності. Як можна себе вважати гідною людиною? І не треба тільки розказувати, якими мовами там на фронті розмовляють, і придумувати тисячу виправдовань своїй безхребетності, лінощам і відсутності, саме відсутності цього етичного, якби... цієї етичної категорії. Це не мовне питання, це етичне питання. Це питання гідності. Якщо у вас немає гідності, розмовляйте там, да, хоч китайською, мені все одно. Це перше. Друге, люди, які використовують мову самої брехливої нації у світі. Хто це не розуміє, ще раз повторюю, повільно, може до когось не доходить. Російська нація, російська мова, російська так звана культура, російський народ. Хай на мене і на мене ображаються деякі мої російські навіть друзі ще з тих часів, коли не було ніяких війн, да, ніякого Криму, нічого цього не було.
Це мова самої брехливої нації у світі. Як ви думаєте, коли ви користуєтесь щоденно цією мовою, бо вона вам зручна, коли ви читаєте інтернетні посилання цією мовою, коли ви слідкуєте навіть за новинами цією мовою, як ви думаєте, якщо це мова брехунів, що становиться з вами, з вашою свідомістю? Що становиться з вашим засобом мислення? Ви не помічаєте, як воно становиться ірраціональним, псевдологічним. Ви починаєте самі себе вмовляти, самі себе виправдовувати. Розумієте, є просто у всіх нормальних людей є сама коротка стежка, самий короткий шлях від пункту А до пункту Б. Ну якщо це пов'язано з росіянами, то вони придумають кучу всяких виправдовань для того, щоб, наприклад, вбити, я не знаю, більше 20 мільйонів власних співгромадян. Це в них нормально, в них для цього є виправдовання. Якщо почитати їх так звану культуру, в яку входить література, да, там якісь твори, історичні спогади, там на все є виправдовання. Треба вбити 20 мільйонів, вб'ємо. Треба вбити стільки, зробимо. Треба у тих все повіджимати, а щоб вони потім не могли апеляцію подати, їх треба все одно вбити. Теж зробимо. Заради чогось. Купа проблем. Не проблема цих виправдовань. Купа причин. І сьогодні я маю справу з багатьма людьми, які... У них постійно якісь оці от російські... Навіть деякі ці людей розмовляють на російської мови. У них постійно оці шлях брехунів, я це називаю. Це шлях брехунів. Чим закінчується шлях брехунів? Неповагою до ветеранів. Чим закінчується шлях брехунів? Розколом суспільства. Чим закінчується шлях брехунів? Абсолютно безпорадністю, патерналізмом, жебракуванням політичним на міжнародній арені. Жебракуванням, не зважаючи на всю нашу горделивість, який ми непохитні, і який ми вольнолюбні. Жебраки. На сьогоднішній день бідні, нещасні жебраки. Чим закінчується цей шлях? Зараз почнеться зима. Вийдіть на вулиці, кажуть, я там, ти не розумієш, там Ташбав нічого не розуміє. Він взагалі в США мешкає. Добре, ну я 2 роки за останні 4 промешкав в Україні і тримав свої очі і вуха відкритими. Вийдіть на вулицю взимку і подивіться, в що у вас вдягнути молоді, здорові люди. Хлопці ваші, ваш генофонд, добре, наш генофонд, молодь, в що вдягнути? Вони всі вдягнуті в однаково. Чорна куртка ця, стьогана, шапочка така в'язана машинною в'язки. Все чорне, щоб сірати, прати не треба було часто. І всі однаково, бідну одежу, це злитні, це бідні люди, в них нічого немає. В них нічого немає. І в них ще цією так званою російською культурою забрали останнє духовне багатство, яке в цих людях було, його немає. Звідси тетушня готова за якийсь огризки з барського столу розстрілювати, катувати, вбивати своїх власних співгромадян. Звідси ця зневіра, звідси ті так звані волонтери, які щось незрозуміло дуже вони волонтери вже 5 років. Цинізм. Цинізм, брехня, обман, жажда халяви, жадоба, заздрощі. Це все звідтіля йде. Тому для когось мовне питання. Ні, для мене це принципове питання. Для мене це принципове питання як етики, так і сугубо технічне. Я не буду нікого агітувати. Ви повинні бути українцями, там свої традиції зберігати. Там нехай Ніцой це буде казати, і Фаріон, них це класно виходить. Я просто кажу з технічної точки зору. Якщо ви користуєтесь мовою брехунів, як ви думаєте, ким ви становитесь? Може не одразу, може поступово. От і все. Також всякі там оцінки, яку я шкоду роблю Україні, все таке. Ну, я так розумію, що у людей рівень такий досить стратегічний, міжнародний. Якщо вони можуть такі... Ну, це дуже серйозний якби, аналіз треба провести, щоб сказати. Да, це, до речі, є, як правило,
short run and long run. Це вони як стратегії повинні знати, да? На короткому проміжку часу і на довгому проміжку часу, та чи інша діяльність, чи вона шкодить, чи вона навпаки корисна, чи вона може бути корисною на короткий проміжок часу, але якщо це продовжувати, це потім завдасть шкоди. Ну таке справа. Ну що я можу сказати? Стільки розумних людей, стільки справжніх аналітиків, стільки людей, які там глобальні масштаби, да? Тільки чогось країна сама занедбана, сама бідна, саме беззахисне населення і саме великий безпреділ, який взагалі може існувати. От і все. Дякую за увагу. Лас-Вегас, Невада мене чекає. 1.5 години і я вже буду на стрімі. Всього вам найкращого. І тим, хто розуміє те, що я кажу, і тим, хто не розуміє.